Також було 4 повідомлення, отримані за фактом здійснення голосування громадянами без паспортів. Дані повідомлення були всі зареєстровані. На місце події виїжджали слідчо-оперативні групи. Зібрані матеріали, вказані особи, підтверджені особи, в них були наявні паспорти, пізніше засвідчені ці особи, що саме ці особи, які зазначені в списках, вони і були, і здійснювали голосування. Також є 2 факти, зареєстровані по підкупу виборців. По одному інформація не підтвердилась, по іншому зараз на даний час якраз працює слідчо-оперативна група. 4 факти було в нас отримано по агітації, незаконної агітації. 2 факти були розміщені, виявлені друкована продукція в районі дільниць, а також 2 факти зареєстровано, де були виявлені Wi-Fi розповсюджувачі інтернету під ніками голосують за того чи іншого кандидата.